Нещодавно на Січеславській набережній встановили конструкцію під назвою «Арт-об'єкт I Love Дніпро». Червоно-біла конструкція за короткий час стала хітом соціальних мереж. Діти і молодь знайшли новий фон для фотографування. Спроби дізнатися, за що і від кого місто отримало такий подарунок, успіху не мали. Зате вдалося з'ясувати, що об'єкт не узгодили в інстанціях. Спеціальний репортаж Кирила Бережного. Ось такий об'єкт подарували місту ініціатори-ріелтори. Як варіант, новий фон для фотографії селфі. Для мене це не новий привід зробити фото, а привід дізнатися, як подібні об'єкти з'являються на вулицях. Та спочатку запитаємо мешканців міста, чи подобається їм цей об'єкт. Звісно, подобається. Дуже класно взагалі. Ну, просто супер, мати їх поставили. Взагалі, ну, дуже подобається, звісно. Да, он потрясающий, да, просто. Только гадости уже понаписывали, конечно. Люди гуляют, всем нравится, фотографируются. Першими прискіпливо подивилися на новий об'єкт громадські активісти. Задалися питанням, на яких підставах цю штуку встановлено. Первым делом написали запрос через сайт контакт-центр облдержадміністрації, электронный запрос. Они перенаправили его в міськвиконком и параллельно отправили еще запрос в главное Главапу. В ответе было написано, что каких-либо разрешительных документов в Главапу нет. Я сделал вывод, что у общественной организации, которая установила это, нет никаких документов на нет никаких разрешительных документов на установку этого объекта. На цьому етапі стає цікаво, як виглядає процедура встановлення подібних об'єктів. Пішли від окремого до загального, від законності I Love Дніпро до правил. Також пішли по інстанціях, від головного архітектурно-планувального управління до комунального підприємства адміністративно-технічного управління. Рассмотрение на горсовете не дает права на установку каких-либо объектов на территории города. Дело в том, что дальнейшее оформление идет без нас. То есть мы рассмотрели на горсовете, мы дали протокол о том, что такой объект может быть при последующем оформлении документов. А вот оформили они или нет, дальнейшее оформление не проходит через главопу. То есть я вам окончательно сказать не могу. Мы не занимаемся выдачей документов разрешительного характера. Данная конструкция должна иметь расчеты на ветровые нагрузки, в всяком случае, те люди, которые разрабатывали, они на что-то рассчитывали. В данной ситуации никаких работ таких не велись, нарушение благоустройства, и потому у нас никто ничего не оформлял в данном вопросе. Обращаться надо в главопу, в архитектуру, главному художнику, так как к нам уже люди, должен человек прийти, так называемым паспортом привязки. Это понимание, понятие архитектуры, на котором там будет уже согласовано место размещения, его дизайн, его внешний вид, то есть в эскизе или в чем-то там, да. И при необходимости, опять же, к нам идти, при необходимости, если это будет нарушать каким-то образом благоустройство, создавать какие-то трудности пешеходам, гражданам во время установки. Пролити світло на паперову історію об'єкту на набережні могли б автори ідеї. Ми з'ясували, що це група ріелторів, яка мала на меті зробити подарунок місту. Створили групу у соцмережах, оголосили про збір грошей. Зібрали кошти, встановили напис і запросили один із телеканалів на нібито відкриття. Це був перший і останній коментар пресі. Спілкуватися з нами дарувальники погодилися тільки телефоном. Ідея така була частних ліс, моїх друзів. Прислідувала те, що можна, не будучи ніким і ніяк, створювати, якщо є при цьому бажання, змінити щось в місті, починати красиво. Почему в Амстердаме все фотографируются с АМ Амстердам, и есть их фотографии, и таким образом рекламируют город Амстердам. Почему в Петровске не может быть подобного, такого же, как в Нью-Йорке, в Амстердаме, там, в Париже, везде, и не рекламировать город Петровск? Нам сказали, что не будем ничего давать, все поспрашивали, что надо. Но мы не будем никаких интервью давать. Мы заняты люди, все. Мы время, усилия и средства потратили на то, що ми хотіли зробити для людей. Зробили і дуже довольні, все, нам більше нічого не треба. Експерти наголошують, якщо і копіювати відомі у світі об'єкти, то якісно. До того ж, є ще одне зауваження від активістів. Конструкція загороджує Дніпропетровський світанок Олафура Еліасона. Штучне сонце на лівому березі. У всіх об'єктів, які так чи інакше з'являються і становяться символами, є якась історія, є якась ідея. Какая идея существует у этого объекта, который, в принципе, повторяет подобные буквы Амстердам, которые случились уже там в другом городе и являются символом другого города?
Кроме того, следующий вопрос, каким образом это все выполнено, и что это не только пародия, это еще и некачественная пародия. Да, это не работали над этим проектом, не работали какие-то адекватные, актуальные дизайнеры. То есть даже если это что-то пародировать, то это нужно делать в каком-то современном ключе, в каком-то современном подходе. Приглашать, либо в идеале это вообще делать какие-то авторские вещи. Представники сучасного мистецтва обурені. Назвати «I Love Dnipro» арт-об'єктом – це занадто. Втім, якщо про загальну цінність для міста «I Love Dnipro» ще якось можна сперечатися, то законність встановлення об'єкту досі не доведена. Та й процедура для подібних речей, як ми з'ясували, точно не прописана. Кирило Бережний, Максим Бодриченко, Володимир Позняк, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.